Ми продовжуємо нашу розмову. Окрім того, нагадуємо, що ви також можете долучитися 489-0991. Вже майже мантру. І ми чекаємо на ваші дзвінки. Але ефір у нас дуже насичений, і в нашій студії вже з'явилися гості. А які? Особливі, дуже особливі. Вони не просто прийшли, а можна сказати, приїхали велосипедами, тому що це Костянтин Самчук та Максим Семак. Не просто велосипедисти, а учасники надзвичайного і важливого, і цікавого велопробігу українців, який має назву «Чумацький шлях до Північної Америки». Так, саме так. Тобто відбувався і в Америці, і в Канаді. Проходив він... Доброго вам! З 22 травня по 31 серпня, тобто дуже довго, дуже амбітно, дуже цікаво. Я думаю, не всі наші телеглядачі про нього чули, і тому ми не будемо про нього говорити, тому що краще все одно, ніж ви, не зможемо про це розповісти. Будь ласка. Ми за 100 днів з травня по кінець серпня проїхали 10 тисяч кілометрів з Лос-Анджелесу до Вашингтону через весь американський континент, через США та Канаду. Це близько 400, мабуть, міст і містечок американського континенту. Зустрічались з українцями, зустрічались з американцями, з канадцями. Робили це для того, щоб популяризувати Україну, для того, щоб зробити її більш відомою. Тому що 10 тисяч кілометрів для велосипеда – це дуже велика відстань. Це ми задумали спеціально для того, щоб вразити людей і тим самим привернути увагу до України і розповісти про те, до речі, що у нас є фото, діється, якими ми можемо проілюструвати вашу розповідь. Тож поглянемо на екран. Паралельно можемо дивитися, так, не лише говорити, але й бачити, не тільки чути. Тобто виходить від одного узбережжя, так, Тихоокеанського, до Атлантики, тому що Америка та Канада – дві країни і цілий континент Північної Америки. Розкажіть, як взагалі ось з'явилася така ідея? Тобто вона належить українцям, які звідси, так, як ви, чи діаспора, чи це було у співпраці? Як це відбувалося? Це моя ідея. Це вже наш третій, насправді, велопробіг. Перший був ще в 2015 році, як тільки я був демобілізований з війни, зі Сходу. Ми з друзями вирішили проїхатись Україною. Це була свого роду і реабілітація, і ми проїхали з самої західної точки до самої східної, тим самим символічно з'єднали Україну. Потім був європейський велопробіг, ми проїхали зі Львова до Одеси через Лісабон, через 16 європейських країн, це в 2016 році. І зараз вже добралися до Сполучених Штатів, так, до Північної Америки. І це був наш третій велопробіг такий. Тобто велопробіги по всьому світу? Так. Ну, надзвичайно цікаво, але при цьому це ж дуже далеко. Як взагалі все організовувалося? Логістика відбувалася наступним чином. Все це за допомогою Facebook, він нас об'єднав. Тобто ми знайшли нашу команду на Фейсбуці. Підготовка займала 9 місяців від початку народження ідеї до самого старту. Було дуже багато питань по забезпеченню цього велопробігу, по організації, по логістиці. І ми більше приділяли увагу саме на організацію перельоту та нашого перебування в Сполучених Штатах, ніж до фізичної підготовки на велосипедах. Але тим не менше, ми всі звичайні велолюбителі, ми не спортсмени, ми є аматори. І, як бачите, це такі відстані доступні долати кожному людині з звичайною підготовкою фізичною. А ось сам графік. Поскільки ви їхали кілометрів на добу, там, на день, де ви зупинялися? Це якісь мотелі чи там, де вийде? Ну, середня відстань у нас була 150 кілометрів, найбільша відстань була понад 200 кілометрів. Логістика була наступним чином. Тобто ми зупинялися в великих містах, де була українська громада. Це українські церкви, українські культурні церкви, центри. І просто українці нас запрошували до себе додому на ночівлю. Ми мали у великих містах десь по одному. Тобто своєрідний каучсерфінг? Ну, типу того, да. По кілька днів ми мали ще вихідних від велосипедів на відпочинок. Тобто загалом ми приїхали десь близько 80 днів саме педалювання. Ну, ось основна одна з місій – це, звичайно, популяризація України до того, що відбувається в нашій країні. А ось якою саме була реакція людей, таких пересічних, яких зустрічали, особливо не українців, діаспорян, а ось американців, канадців, тому що вони бачили в такій красивій формі. Ця наші кольори, наша символіка, вона вже є впізнаваною. Що вони говорили? Ну, перше, коли чули, хто ми і звідки ми є, і куди ми їдемо,
Вони нам казали, це така стандартна фраза «You're crazy, guys». Так, так і було. Да, тобто справді... вони були шоковані таким от експериментом. Ну, американці, вони не дуже такі велоспортсмени. А коли вони їздять на велосипеді, вони їх возять на машині, приїжджають в якусь відстань невелику, сідають в машину і далі їдуть додому. Але так, щоб цікавий їхати... велоспорт виходить такий якийсь. Але так, щоб їхати щодня, то всіх це вражають, круглі очі. Crazy, дуже багато американці нас приймали в себе вдома. Uh-huh. Коли ми не знали, де поставити свої намети, то ми заїжджали в будь-який американський будинок, питали, а де можна поставити намети, тому що скрізь приватна власність і просто так, як у нас в Україні. Намет не поставиш. І вони казали, так ставте тут, у нас в дворі. І давали нам їжу, давали нам електрику, Wi-Fi і дуже часто пускали навіть до себе додому помитися в душі. А у нас є дзвінок від наших глядачів. Давайте послухаємо. Можна, так? Да? Так. Доброго ранку. У мене є питання до прекрасних гостей. Вони добрі пропагандисти велоспорту, здорового образу життя показали Україну. А як вони дивляться такого питання? В Києві відкрили пункт прокату велосипедів. І така зразу хвиля вандалізму пішла. Чи не зарано, чи якось з цим боротися, чи як ми можемо в'їхати з такими вандалами в наш в європейський дім, це ж все-таки вся Європа це має, а нас от зразу в перший день стали грабить, бомбить, не то, що там якось використати у таких цілях корисних, а просто громили ці пункти. Ми вас зрозуміли, дякуємо. Дуже дякуємо, ну слушне запитання. Дякуємо за запитання, на це запитання теж є відповідь. І, насправді навіть європейська країна, та ж Польща, вони теж проходили саме через такі випадки, там теж були, їх грабували ці велосипеди, їх нищили, ламали, але тим не менше це все працює. Люди почали відноситися до цього, нормально ставитися, і ними користуються так, як це потрібно. І тому я думаю, що ми йдемо впевненими кроками якраз до Європи. Чи вважати є якісь певні методи, як вирішити цю проблему, якомога швидше? Дроти, як в історії з ліфтом, або якісь велостоянки спеціальні, або якісь датчики, які відслідковують самі велосипеди, ну, типу, або якісь штрафи, або санкції. Ну, типу, які варіанти ви вважаєте за потрібні? Так, звичайно, всі велосипеди вони мають комплектуватися GPS-датчиками. Це все пов'язане з мобільним додатком, там, де залишаєш велосипед, потім платиш в додатку, це зручно. Але ну, це все залежить від людей, від відношення до себе. Має бути взаємоповага, і з цього все починається. Будемо змінюватися. І ми дуже дякуємо нашим глядачам за дзвінок. Так, і що до нас приєдналися. Питання. Ну, насправді, я дуже обурений з цього факту, але було цікаво дізнатися, що, між іншим, в Британії ось за цією системою ще більше випадків за статистикою крадіжок. Тому в нас не все погано. Але все ж ми повертаємося за океан. І в нас не так багато часу, але одне з запитань, які були труднощі? Так дуже стисло, ось головне, що було складне, можливо, чи проблематично, чи фізично, або ж ну, чи якісь мабуть, були виклики. Найбільша трудність – це недостаток сну, тому що ми… за графіком треба. Так, треба рухатися за графіком. У нас на 100 днів були розписані зустрічі з людьми, з українцями, з американцями. Це саме важкий графік, то був для вас найбільший. Так. Ну, і часу дуже мало. Так, і саме це я теж хотів запитати. Як ти сьогодні бачиш, мене відчуваєш? Я просто твої думки читаю, Ігоре. Ой, жінки, будьте обережні з ним. У нас поки що планів таких немає, є тільки думки. Можливо, країни якісь нові. Так, ми хочемо проїхати Австралію, ще дивимось на Південну Америку. Можливо, ще раз хочемо проїхати Європою, але тими країнами, в яких ми ще не були. Поки що ми вирішуємо. Тобто ідеї є. То давайте побажаємо щось нашим глядачам сьогодні зранку. Все-таки гарного ранку, як мінімум, треба побажати їм від наших гостей. Так, всім гарного ранку. Всім зичимо здоров'я кріпкого, сили духу. І щоб займалися спортом, займалися, просто каталися на велосипедах, ставали здоровіші і веселіші. І не забувайте, велосипедом на роботу вже скоро у вересні. Приєднуйтесь, сідайте на своїх двоколісних і пропагуйте спорт.
Гарного ранку. Дякуємо, хлопці. Надзвичайно чудовий час, прекрасна розмова. Костянтин Самчук та Максим Семак з нами були. Справжні українці, справжні чоловіки, які своїм прикладом показують, що таке здоровий спосіб життя, що таке патріотизм та популяризація нашої нації, нашої культури, нашої країни там, за кордоном і навіть за океаном.